В цьому навчальному році у нас збільшилася кількість класів, тобто у нас замість 9 класів вже 10 класів у зв'язку з тим, що більше дітей поступило до 1 класу. Станом на сьогодні в перших класах є 59 дітей, але і ще сьогодні батьки зверталися, тобто буде, я думаю, не менше як по 33 дітей в кожному класі першому. Я дуже хочу вчитися і пройти все навчання і закінчити школу.